Вітаю! Час новин на UA Житомир. Студія Анастасія Гребінь. У випуску на вас чекає наступне. Наші кореспонденти з'ясовують, чому баранівським вчителям не виплачується заробітня платня. Яна Яцишина, якого підозрюють в організації злочинного угрупування, звільнили з-під варти під заставу. Діти записали на відео щедрівку, аби привітати нею бійців на передовій. Вчителям баранівських шкіл не виплачувалась зарплата з листопада. Про це розповіла вчителька Баранівської гімназії Людмила Гончарук. За її словами, аванс за листопад вони отримали 26 грудня. Ми вчора були в міського голови, знову ходили. Ми вже ходимо щодня туди, на прийом до них. Вчора нам виплатили аванс за листопад. Поки що нам нічого не обіцяють. 31-го обіцяють, да, але ми не віримо. А обіцяють що саме? Все. 31-го, ви розумієте, це вихідний день. Ми зв'язалися з міським головою Баранівки Анатолієм Душком, аби він розповів, чому виникла заборгованість. Ситуація склалась така, тому що немає в нас Міністерства освіти і науки, а, на жаль, управління освіти Житомирської обласної державної адміністрації та департамент фінансів скоріше всього не змогли донести проблематику, бо я не можу зрозуміти, що сталося. Бо в цьому році, застосувавши нову формулу обрахунку освітньої субвенції, нам намалювали недостатність на стадії формування бюджету 11,5 мільйонів. Прийнято рішення, і з трьох джерел виділено нам 4,7 мільйона. Решту ми додамо, і ми закриємо зарплату. 1,2 вчора вже надійшло. 70% заробітної плати за листопад уже на карточках вчителів. А решту чекаємо. Також наші кореспонденти поспілкувалися з представником департаменту фінансів обласної адміністрації, аби дізнатися, чому виникла заборгованість. У грудні місяці держава додатково дала 10,4 мільйони освітньої субвенції. Зокрема, бюджет Баранівської ОТГ одержав із цих коштів 3,5 мільйони освітньої субвенції, а також 1,2 мільйона стабілізаційної дотації. Але я хочу звернутися до міського голови для того, щоб не було такої самої проблеми і в наступному році. Необхідно все-таки здійснити заходи, певні заходи із наповненості класів, а також із мережею малокомплектних шкіл. Яна Яцишина, якого підозрюють в організації злочинного угрупування, звільнили з-під варти під заставу. Під час судового засідання викликали швидку, у нього був напад епілепсії. Засідання розпочалося об 11 годині. Нагадаємо, його затримали 28 липня, коли він їхав автівкою до Житомира. Вчора, 26 грудня, суд не відпустив Яна Яцишина з-під варти під заставу у розмірі 500 тисяч. Гроші внесла дружина підсудного. Про деталі від Володимира Шолдрука. Прокуратурою Житомирської області була подана апеляція на рішення на ухвалу слідчого судді Корольовського районного суду через те, що з нашої точки зору воно не відповідає вимогам закону. Так, підозрюваному було продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, однак ми вважаємо, що суддя безпідставно використав своє право стосовно внесення застави. Застава внесена. Також надаємо довідку Державної установи Житомирської установи виконання покарання номер 8 про те, що застава була внесена на депозитний рахунок суду 22.12.2018 року. Та надійшло повідомлення до установи СІЗО, де перебував Яцишин, 22.12.2018 року. Однак він був вивезений на підставі видачі для конвоювання підозрюваного, була письмова вимога слідчого. І станом на 27.12.2018 року Яцишин до установи не повернувся. Він тримається під вартою, так? На підставі чого він зараз тримається під вартою? От. Ваша честь, дійсно, на розсуд суду, ваша честь. Дійсно, напевно, на даний момент підстав немає. Судове засідання було перервано, оскільки у підозрюваного Яцишина стався напад епілепсії. До нього викликали швидку. Після надання йому медичної допомоги судове засідання було продовжено. Ви обстежували Яцишина, оце чоловік. Будь ласка,
Проінформуйте апеляційний суд і всіх учасників судового засідання, що відбулося з Яцишиним. Ну, що відбулося, ви бачили, я думаю, що це був припадок. Так. Який стан його зараз, який його стан здоров'я? Задовільний. У мене нема ні обов'язку, ні повноважень, ні права звільняти особу за своєю постановою. Особа звільняється з-під варти, виключно за постановою керівника органу, що здійснює процесуальне керівництво, тобто за постановою прокурора області. З пояснення прокурора видно, що правових підстав для тримання під варти Яцишина у даному кримінальному провадженні немає. За таких обставин колега судді приходить до висновку, що Яцишина слід звільнити з під варти в залі судового засідання. Керуючись статтями 206, 418 КПК України, колега судді постановила клопотання підозрюваного Яцишина Яна Олеговича задовольнити, звільнити з під варти в залі судового засідання. Участь Яцишина в судовому засіданні у даній справі вважати обов'язковою. Ухвала в касаційному порядку скарженню не підлягає. Особу все-таки звільнили з-під варти в залу суду, оскільки його незаконно тримали на протязі 6 днів. Ми просили надати йому медичну допомогу, нам було відмовлено. Оголосили перерву на даний час і далі будемо продовжувати. З даного приводу порушено кримінальне провадження стосовно органів слідства, органів внутрішніх справ. І цією справою займається Державне бюро розслідувань. На Дмитрія Кисельчука, голову Малинської райадміністрації, наклали штраф у розмірі 10 200 гривень та позбавили його права керувати автомобілем на 1 рік через керування авто у нетверезому стані. Рішення прийнято суддею апеляційного суду Житомира Ярославом Слісарчуком на судовому засіданні, яке відбулося близько 9 ранку. На попередні засідання представники поліції, які склали протокол та свідки, не приходили. Нагадаємо, що 6 червня голову Малинської райадміністрації Дмитрія Кисельчука зупинили представники патрульної поліції та склали на нього протокол про керування авто у нетверезому стані. Оголошується прийняте рішення суду. Постанова іменем України 27 грудня 2018 року, місто Житомир. Постановою Малинського районного суду Житомирської області від 30 липня 2018 року Кисельчука Дмитрія Васильовича визнано винним у вчиненні правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130, застосовано стягнення у виді штрафу у розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 1 рік. Постанова районного суду є законна та обґрунтована. Підстав для її скасування з мотивів, наведених в апеляційній скарзі Кисельчука, апеляційний суд не знаходить. Керуючись статтею 294 Кодексу України про адміністративні правопорушення, апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Кисельчука Дмитрія Васильовича залишити без задоволення постанову Малинського районного суду Житомирської області від 30 липня 2018 року щодо нього без зміни. Адвокат Дмитрія Кисельчука говорити на камеру відмовився. Також ми поспілкувалися із головою облдержадміністрації Ігорем Гундичем, щоб дізнатися про подальші дії після внесення рішення апеляційного суду. Далі там щось монтують. Читай. Далі. У Житомирі встановили скриньки для збору. Я не в курсі поки про рішення суду. Я буду після відпустки, тоді це рішення, ну, воно буде у мене, воно ж до мене зайде, якщо воно є. І тоді будемо приймати рішення відповідні. У Житомирі встановили скриньки для збору одягу та взуття для нужденних. Ідея громадської організації «Милосердя». Встановлювали за гроші міського бюджету працівники Департаменту соціального захисту Житомирської міської ради. На 2 перші скриньки витратили 15 тисяч гривень. Наступні 2 бокси виготовили за 18 тисяч. Чи жертвували житомиряни одяг у бокси, дізнавалася Аліна Домбровська. Також ми запитали в заступниці міського голови Вікторії Краснопір, чим обґрунтована така вартість. Благодійники із Сполучених Штатів Америки передали медичне обладнання лікарям обласного центру та подарунки підопічним геріатричних пенсіонатів. Ми тут будемо служити і працювати 18 місяців. Ми приїхали з нашого дому в Сполучених Штатах. Serve as missionaries for our church as humanitarian missionaries. І ми служимо як гуманітарні місіонери від нашої церкви.
So we have come to do what we can to help the needy. Тому ми робимо все, що можемо для того, щоб допомогти тим, хто в цьому потребує. To relieve the suffering of the elderly. Щоб полегшити страждання людей похилого віку. The disabled and children. Інвалідів та дітей. We are happy to be here. І ми дуже щасливі, що ми можемо. It is a pleasure for us to be here in Ukraine. Для нас це дуже велике задоволення бути тут в Україні. Наші кореспонденти побували на акції «Подаруй свято на передову». Діти записали на відео щедрівку, аби привітати нею бійців на передовій. Другу включіть. Хорошо. На цю годину це вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось! За інформацією синоптиків, завтра, 28 грудня, у Житомирі та області передбачається дощ з туманом. Температура повітря в області вночі становитиме мінус 1, вдень – плюс 5. У Житомирі температура повітря вночі становитиме мінус 2, вдень – 4 градуси із позначкою «плюс».